А давайте трошки про афіширую новину. У нас вдосталь різноманітного лінолеуму. Працюємо під замовлення в середньому від 2 до 9 робочих днів привозимо. Є лінолеум і бельгійського виробника, і Сербія, Таркет, Буфлор. Так що у нас до кінця місяця зараз безкоштовна доставка від при замовленні від 10 тисяч гривень на вашу адресу в місті Дніпро. Давайте так. Якщо ви з регіонів і вам сподобаються наші ціни, ця афіша цієї новини є на нашому сайті в розділі «Акція». В інстаграмі є, так що слідкуйте, є в фейсбуці. З умовами акціями треба ознайомитись. Тобто ми веземо по Дніпру від нашої точки до вас максимум повинно бути не більше 13 кілометрів. Замовлення повинно бути на суму тільки на ліновому не менше 10 тисяч гривень. Якщо у вас там в діапазоні 9,5 виходить 9200, ну давайте так. Ми можемо піти вам на зустріч, щоб зробити безкоштовну доставку, тому що, скажу так, середня доставка по місту Дніпро зараз від 500 гривень. А найомні машини беруть там і 650, і я думаю, що з 1 липня там буде взагалі жорсткач, ми не знаємо, будемо продовжувати акцію чи ні. Так що приходите, замовляєте, якщо у вас там сума в діапазоні 9200-9400, оставляєте відгук на сайті, і ми будемо дивитися, на який матеріал. Чому рекомендую зайти і ознайомитися з умовами, тому що там є колекції, які участвують. Наприклад, Буфлор, там все чітко, у нас ціни, там все чітенько. Можна зразу дивитися ціну від 12 метрів квадратних в різних ширинах. На колекції деякі з Таркета, наприклад, там Таркет Преміум, Іділія Нова, там Дельта, воза два склади, і в одного ціна дорожча, другого вища. Тому по фактам вже будете виясняти, тому що на сайті прям все указувати фактично неможливо. Якщо кому потрібна безкоштовна доставочка до кінця місяця, хочете зекономити бабосіки, звертайтеся. А якщо з регіонів, Буфлор можна на нову пошту. Безплатно уїде від 8 тисяч до вас. І якщо це буде Таркет, то це буде делівері. Папа, далі буде.